Перший всеукраїнський кінофорум розпочався у Тернополі як чорно-білими кінострічками «Тарас Трясило», «Алім», «Запорожець за Дунаєм», так і до прем'єрним показом фільму «Гніздо горлиці». У Тернополі стартувала кінохвиля. На жаль, українське кіно було монополізовано, було зосереджено лише в двох точках – в Києві і в Одесі. І це погано, тому що потенціал наших регіонів, він ніяк не був задіяний, він ніяк не працював. І люди, які хотіли допомогти і з показами фільмів, і врешті-решт з організаціями зйомок і так далі, вони були абсолютно відлучені від цього всього. І я дуже радий, що тернопільська хвиля, саме такий фестиваль, я зараз переглянув програмку, дуже потужна програма. Повірте, я не всі фільми бачив, будучи в Києві, обертаючись в Києві. В рамках кінофоруму, окрім трансляції кіно, прем'єрних показів, також будуть майстер-класи, зустрічі з відомими особистостями української кіноіндустрії, вручення премій, оголошення конкурсів та чимало інших цікавих заходів. Для нас кожна прем'єра українського фільму, кожен фестиваль, кожен кінофорум, який присвячений українському кіно, є надзвичайно важливим, тому що це дає можливість українцям дивитися українські фільми, розуміти, що українське кіно було, є і має перспективу. Долучитися до кінофоруму можуть усі охочі. Трансляція фільмів відбуватиметься у кінотеатрах міста. А з детальнішою програмою ознайомитися можна у мережі інтернет. Кіномистецтво є невід'ємною частиною нашої української культури, українського мистецтва. Впевнений, що це має бути невід'ємною частиною пропаганди нашої національної державницької ідеї. І думаю, що сьогодні це є ще одним фронтом боротьби з нашим агресором, з нашим окупантом. І також це є, як завжди, це підтримка культурного розвитку українців. Тому ще раз всім дякую, бажаю, щоб цей форум пройшов успішно. І великі сподівання на те, що цей форум стане традиційним. До слова, триватиме форум «Кінохвиля» до 12 листопада.